квітами та оркестром напередодні дня військово-десантних військ, який протягом багатьох років відзначався 2 серпня, за адресою Гвоздичний провулок 3А, де проживав почесний громадянин Одеси, учасник бойових дій Лев Горєлов, відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки його пам'яті. Символічно щодень ВДВ співпав з днем народження ветерана Великої Вітчизняної. Знак шанування з'явився завдяки активній позиції та підтримки Української морської партії та її лідера Сергія Ківалова. Лев Миколаєвич прожив гідне та довге життя, з якого пішов 28 грудня 2018-го у віці 96 років. Я его лично знал и с ним десятки раз встречался и общались. Он перед студентами выступал. Он знал, что такое идеология настоящая. Он знал и воспитывался именно на этом. Он воспитывал в нашем молодом поколении будущих патриотов нашей страны. За правилами міста меморіальна дошка мала б з'явитися на цьому будинку не раніше, ніж через 10 років після смерті Льва Миколаєвича. Але спільними зусиллями пам'ятний знак встановили вже за 2 роки після смерті героя. Ціною своєї житті, ціною свого здоров'я відстоював мир в нашому государстві. І нам будуть розказувати, коли можна, а коли не можна увековечить память этих героев. Это маразм то, что сегодня некоторые пытаются рассказать, что через 10 лет вы можете только увековечить память почетного гражданина города Одессы Горелова Льва Николаевича. Это неправильно, и мы сделали то, что должны сделать. И сделали это в рамках правового поля. В 2018 году, к сожалению, оборвался земной путь Льва Николаевича. И вот уже практически 2 года, как дочь Наталья Львовна и жильцы этого дома, те люди, которые знали Льва Николаевича, боролись за возможность установить на здесь стене дома, где проживал Лев Николаевич, эту мемориальную доску. Сложно сказать, по каким причинам не были услышаны их просьбы, но вот они обратились к Сергею Васильевичу, почетному гражданину города Одессы, и незамедлительно было собрано совещание, где однозначно мы приняли решение поддержать эту инициативу, потому что все так или иначе в равной степени были знакомы с Львом Николаевичем. И вот сегодня здесь очень важно, что в канун даты, которую всегда праздновал Лев Николаевич, дня ВДВ, 2 августа, эта мемориальная доска была открыта. Генерал-лейтенант повітряно-десантних військ в запасі Лев Миколаєвич Горєлов прожив у цьому будинку майже 40 років. З 1980-го, відколи переїхав до Одеси. До останніх років життя він займався активною виховально-патріотичною роботою, працював з молоддю, ділився досвідом. Генерал-лейтенант Горєлов завжди стояв на боці своїх бойових товаришів. Я вважаю, що чтить пам'ять героїв – це обов'язаність наших поколінь, які воспитуються на подвигах. Он был и герой Советского Союза, и генерал, и почетный житель города Одессы. Поэтому его дела и подвиги, которые он совершал в течение своей жизни, мы стараемся передавать поколениям. Поэтому вооруженные силы и ветераны всегда стараются эти мероприятия не обходить и быть в центре и всегда чтить эти все мероприятия. Вы знаете, очень важно для депутата городского совета, для всех депутатов, не только делать, не только созидать, развивать город, но и важно оценивать и отдавать дань тем людям, которые внесли свой вклад в развитие города, в развитие государства. И вот к таким людям относится, безусловно, Лев Николаевич. И я горжусь тем, что в свое время, несколько лет назад, я как депутат городского совета, как член комиссии по присуждению почетного гражданина города Одессы, я голосовал за кандидатуру Льва Николаевича на почетного гражданина города. Я горжусь этим. И потом уже как депутат городского совета мы голосовали, фракции, всей фракции, мы поддержали Льва Николаевича в том, чтобы присудить ему такое почетное звание, как почетный гражданин города Одессы. И вы знаете, это позиция морской партии. Мы всегда поддерживаем таких людей, стараемся, чем можем, помогать и, естественно, прославлять.
Доля визначила генерал-лейтенанту Горєлову бути кадровим військовиком. Під час Другої світової він брав участь у бойових діях на третьому і другому українських фронтах у посаді командира автономної роти 357-го полку повітряно-десантної дивізії. Після війни продовжив службу в ВДВ. Протягом 4 років командував 7-ю гвардійсько-десантною дивізією. На рахунку Льва Миколаєвича за роки служби ВДВ 511 стрибків з парашутом. В числі його нагород – 3 ордени Червоної зірки, 3 ордени бойового червоного знамені, орден вітчизняної війни першого ступеню, орден Богдана Хмельницького. Його бойовий досвід пригодився і, здавалось, у мирний для нашої країни час. Лев Горєлов був головним військовим радником Збройних сил в Афганістані. Лев Николаевич Горєлов – це чоловік, легендарна особистість, який пройшов три війни. Три війни – Велику Отечественную, в Чехословакії і в Афганістані. І коли ми повернулися з Афганістану, нам було по 20 років, він нам підказував, він нам рассказывал, он нас оберегал после войны, потому что сам прошел три войны и понимал все это. Організацію увіковічення пам'яті мужнього одесита повністю взяла на себе Українська морська партія Сергія Ківалова. Лідер партії сприйняв для себе справу в честі – встановлення меморіальної дошки Льву Горєлову, коли до нього звернулася донька героя та колектив ОСББ. Папа говорив, ніхто, кроме нас. І от ніхто, кроме вас, хто прийшли, почтіть його пам'ять. Я вас благодарю сердечно. И вас, Сергей Васильевич, очень благодарна, что вы нашли время, и все люди нашли время, не забыли. То, что касается общества совладельцев многоквартирных домов, до этого обратилась дочь к нам, Украинской морской партии, ко мне лично. Она попросила это сделать, потому что она пыталась на протяжении полугода решить эту проблему. В целом для дочери, для семьи, для соседей это очень важно, что здесь жил легендарная личность. Здесь жил, трудился, общался. Его соседи безумно уважают и любят. И когда дочь обратилась в общество совладельцев многоквартирных домов и ко мне, они приняли такое решение практически единогласно. Я особые слова благодарности хочу высказать в отношении губернатора области Максима Куцова, потому что он эту идею всячески поддерживал. Я с ним несколько раз говорил по этому поводу. Я думаю, что это правильно. Лев Миколаєвич Горєлов був порядною, життєрадісною, відповідальною людиною. Залишаючись в рядах активних ветеранів, він завжди піклувався про тих, з ким пліч-опліч боронив батьківщину від ворога. Такі люди, безумовно, заслуговують на те, щоб нащадки пам'ятали їх і пишалися історією життя героїв.